220 пожеж на Закарпатті виникли з 1 жовтня поточного року. Переважна кількість нещодавних випадків виникла в житловому секторі внаслідок порушення правил безпеки. Зросла кількість травмованих, в той же час загиблих менше в порівнянні з минулим роком. У нас є ріст по травмованих з 18 чоловік в минулому році до 39 в цьому році. Але поряд із цим є зменшення кількості загиблих з 49 минулого року до 38 цього року. Є випадки загибелі та отруєнь чадним газом через неправильне користування генератором. Вчора нам повідомили наші колеги з головного управління Національної поліції. У нас є 2 загиблих внаслідок отруєння чадним газом внаслідок роботи електрогенераторів. Генератор був підключений в гаражі. Сім'я перебувала в суміжному приміщенні, тобто це через двері чи через якісь нещільності в загородженних стінах було перетік оцих чадних газів, внаслідок чого відбулося отруєння і відповідна загибель. До цього подібні випадки ставалися на Хущині та Тячівщині. Генератор працював у підвалі. Чадний газ в першу чергу небезпечний тим, що немає різкого запаху. Генератори допускаються встановлювати тільки зовні, добре вентильованих приміщеннях, має бути не менше 6 метрів від зовнішніх стін. Якщо це зовнішня негоруча стіна, тобто треба розуміти, стіна може мати там утеплювач, який може бути теж горючим, то там, якщо ця стіна не горюча, то допускається до 1 метра від суцільної, без відповідних прорізів, отворів стіни, допускається встановлювати генератор. В приміщеннях, в тому числі на балконах, заборонено. Наступна проблема – генератор не справляється з потужністю через велику кількість вімкнених електроприладів. Не пускається заправка генераторів в робочому режимі. Також генератор повинен знаходитися на відстані, безпечній відстані від інших предметів. Особливо це стосується, звісно, горючих матеріалів. Паливо, тобто бензин, диспаливо і відповідне мастило теж повинні зберігатися окремо від генератора на безпечній відстані, в спеціальних ємностях, каністрах, які саме пристосовані не звичайні харчові побутові каністри, а спеціальні каністри, які пристосовані для того, для зберігання палива. 37 випадків госпіталізації з різними формами отруєння чадним газом. Деякі, на жаль, летальні. Якщо ви відчуваєте щось не то, то вам треба чим скоріше покинути це приміщення. Чи встигати провітрювати, чи не встигати, таке питання. Якщо ви відчуваєте себе погано і це погано настає швидко, покидайте приміщення, викликайте ДСНС і МЕД. Після цього вже будуть розбиратися, що з тим робити. При виявленні людини з ознаками отруєння чадним газом треба розпочати надавати першу домедичну допомогу. Можете дозволити собі перекрити всі газові обігрівачі, провітрити повністю, відкрити всі можливі двері, вікна, які є в квартирі чи приміщенні, і контактувати з людиною. Контактувати як? Якщо вона свідома, тоді старатися її вивести. Якщо, на жаль, людина вже без свідомості і можливості витягнути її з цього приміщення немає, то перевернути її на бік, викликати всі можливі служби. Особливу увагу слід приділяти безпечному користуванню свічок та туристичних газових балонів. Летальні випадки, на жаль, вже були.